знаходимося у Царківській Покрові. Тут приїхали директор картини галереї Тернопільської Ігор Дуда та інші люди. Вони міряли один до одного. То треба вже говорити з тими, хто компетентний. Тому ми... А хто компетентний? З вашого боку? Є в нас парк, є в нас міська влада. І є релігійна громада. Я бачу, що ви зібрали вже релігійну громаду. Чекайте, але... Але зараз... Ви самі розумієте, що парафія – то є юридична особа, так? І є керівник юридичної особи, який підписує, так? Але релігійна організація, ну, то не є одноосібне таке керування священником, скажімо, так? Є парафіальна рада, є парафіальна рада з економічних питань, то є люди. Але чого тут втручається районна рада? До того районна рада хоче, ну, бачите, хоче зробити музей. Районна рада, скажімо так, є посередник, ніж ви представники державних структур, так? Ну, так. Ні, і також районна влада десь. Справа в тому, що в тому цивілізованому світі, як би не було, всі дії відбуваються відповідно до законодавства, яке діє в державі, ну я докажу, так, дозволь, яке діє в державі, яке прийнято і яке ми поважаємо через те, що ми живемо в цій державі. І якщо була угода, було підписано, погоджено, що буде так, і пішли на цю угоду, хтось за то несе відповідальність. Дві сторони, як в законодавстві написано. Здійснюється оця передача на тимчасове збереження музейних експонатів за згодою двох сторін. Тобто погодили дві сторони. Церква в особі священника Шафрана і музей в особі директора Дуди. І термін був встановлений 7 років, максимальний термін. Термін збіг. Була процедура продовження через те, що додаткова була угода. Ну всі терміни закінчилися. І в правовому полі, якщо ми поважаємо державу, в якій живемо, ми повинні... Ми даємо в громаді взірець поваги. Так, ми повинні би дотримуватися тих домов. Я тепер скажу, я зрозумів вашу думку і позицію, але тепер... А можна жінку не перепрямувати? Ну вибачте.
тим паче, що Богу дякувати, живі при пам'яті здорові люди, які цю угоду підписували. Ми не можемо казати, що того нема і з кінцями, того нема і з кінцями. І воно відбулося. А тепер, розумієте, при всій повазі, ми всі віруючі люди, ми любимо Бога і поважаємо. Ми хрестимося при кожній церкві, якщо проїжджаємо. Але при всій повазі, церква це... Я розумію, мені не треба проповідати зараз, я сам проповідник. Послухайте, вибачте, я не хочу видаватися Богом, але якщо говорити про законність, то можна ще наперед поглянути, а чи законно ті двері і інші речі потрапили до музею? Давайте так скажемо. Незалежна Україна є правонаступником радянської України. За те, що відбувалося в радянській Україні в 70-80-ті роки, ми відповідальності не несемо. Ми не несемо. Так сталося. Але мені здається, що головним пріоритетом української держави мало бути встановлення справедливості. А справедливість, хай буде вона, не виглядає законно, але полягає в тому, щоб ті речі, які належали цій церкві, були в цій церкві. То добивайтеся того, щоби вам, якщо ви так впевнені, що ви правомірності своїх дій, щоб цей номер зняли з музею і вам його присвоїли, і ви внесли повну відповідальність за, дійсно за свою історичну пам'ять. Можна я за слово? Я перепрошую, що я прийшов. Голова районної ради, обласної ради, про те, це залишити тут. Пан голова підрахує музею не хоче це робити. Але рішення обласної ради є про те, щоб залишити це тут. Ви це добре знаєте і приїжджаєте сьогодні знову з цим питанням. Обласної ради незаконно. А ви його оскаржили? Ви його оскаржили? Ви оскаржили? Ні, а можна приїхати рішення? Є, вони мають це рішення, ми це знаємо. Обласна рада не може втручатися в діяльність служба, яка якраз... Ви є комунальна установа обласної ради. І, будь ласка, виконуйте рішення обласної ради. Пане голово, от чому ми приїхали до вас. Ви бачите, ви нам маєте сказати, ніхто звідси нічого не забере. Я вам зразу кажу. Я це пояснюю, пані. Ми не приїхали забирати. А ми не приїхали забирати. Я вам казав, пане голово, вже в обласній раді. Ви привезете самі. Я вам казав, що вам ніхто звідси нічого не віддасть. А ви мені казали, що я привезу. Не привезе вам ніхто. Не привезе. Перепрошую, то я голова спілки воїнів АТО, людей я привів сюди. Це є громади. Цінності громади. І ви мені розумієте, не... 10 років тому назад ви зробили, це не ви, а зробили тут взагалі збіговисько. Яке збіговисько? Та яке? Та тут був мітинг тут. Був мітинг ще за Романіва. То ви перепрошую, тут є це все громади. І ніхто звідси нічого не давати. То збіговисько, ви парафіяни тої церкви. Так. Ну чекайте, але зробити мітинг коло церкви, я інакше не назву. Ми вас просто просимо виконати рішення обласної ради. Більше нічого. Виконати рішення на тому кінці. Ми просимо церкву, не раду, бо ми з радою нічого не маємо. Просимо... Ваше рішення стояща організація. Виконати рішення. Ми не хочемо з вами спорити, виконати рішення обласної ради. Більше нічого. Я з районної ради нічого не маю. Я з вами нічого не маю. Я вам кажу, обласну раду не з району. Не знаю, була... На цю тему ми з вами говорили, більше нема про що говорити. Я не знаю, для чого це запитати. Ви в церкві, пане Богу. Я рішення обласної ради зробити. Пане Богу, ви в церкві? Ну так, ми в цій церкві. Я вас не кажу, я вас не кажу. Ви чули, що тільки що голова районної ради сказав? Того закону, що було прийнято, його нема, бо нема тої держави. Церква зобов'язується повернути. Не знаю, що отець Сафран підписував, що він думав тоді. Це його справа. Я за нами. В нас є аудиторська перевірка. Ми приїхали з перевірки. Є з перевірку приїхали. Я просто вас... Ми приїхали з перевірки. А ви для чого сюди прийшли? А ми сюди прийшли, щоб ні, є провірки, це є громади. Цінності громади, не ваші, то що там розуміло. Минулого разу ми приїхали до охорони, хотіли забрати для реставрації. Нам не дали. От я назвав той мітинг з Біговицького, бо то інакше не можна назвати. Це я воював за Україну, моїх побратими воювали за Україну, і це ви рахуєте нас з Біговицького? Ви що, ви щось перемінутали? Ми не в тій країні, я в Україні так само.
якийсь. Дуже з повіркою. 2012 так, я був. Був, я був. Ганьба вам, що ви себе так не поводили. Я поводив себе. Я нормально поводив, і мої хлопці нормально. Ми пішли захищати Україну. Ми зараз пішли сюди. Ці речі забирала реставраційна майстерня, щоб відреставрувати за державний кошт. І ви себе тоді так вели. Як себе вели? Вони відреставровані, до речі, ворота. Львові їх реставрували, і вони знаходилися в Луврі. Бачив їх світ. Добре, що бачив світ. Ми за це вдячні, що бачив світ. Те, що Фран підписав угоду, де пункт страхування, не застрахували. Копії угоди не надали. Це мільйонні кошти. Кого представляв отель, що Фран? Він був наділений громадою відповідати за власність громади. Він є всього на всьому пастор. Священний. Священний. Головним, він підписав. Я рахую, що ви розумієте, для нас ще раз кажуть, будь ласка, ми вам нічого не кажемо, ми просто вам попереджуємо, розумієте, бо це не ті речі, що... Згадуєте хлопців, що ви воювали, чесно, мам, і хто, що ви воювали? Так, а що ви хочете зробити? Нічого не хочемо, ви будете прийти подивитися. Будь ласка, на місці. Я не бачив 10 років. Ви кажете, 12 років були, а ви вже 10 років будете. А я в церкві не був. Нас не пустили. Нас не пустили. Розумієте, не пустили. Як це називається? Нас не пустили в церкву. Ваша громада. Ваша громада. З автоматами ніхто не каже, але... Я не був з автоматами. Були хлопці, певно, що охорона була. Були хлопці з автоматами. Були. Вони йшли охороняти, збиралися вести до Львова. І вони були з автоматами. А ми розуміємо, що... А ми не територія. Говорить, що це є зіткості громади, і ніхто не буде, що думає собі, там хтось сказав, міг сказати, в пориві емоцій, вся чогось, і цього ніхто не дасть. Я просто вам кажу, це як нормальна людина, і християни, а не так, що ви собі думаєте сказати, і не кінцюєте. Ну і теж сплітають 12 рік, для мене часалися. А потім вони показували. Вони не жили за 50 років. Вони були в Америці. Вони були в Америці. Тут нема що робити. Але всі не робити. Давайте ми поговоримо. Вас козаки не пускають до Почаю, правда? А чого не пускають? Вони це не пускають. Ви розумієте, що це безцінні речі, вони без страхівки, вони не застраховані. Ні, ну то чекайте. Ну як ви вже берете на себе таку обов'язок, давайте, як ви вже такі впевнені в своєму. Але це не підказка, це не підказка, це умова згоди. Це у нас. Слухайте, нам нема що говорити. Ми вас почули.